Вітаю, друзі! Привезли знову масажер HOMEdex. Це одна з самих топових компаній по масажам Shiatsu. Тобто це роликовий масаж спини, є функція підігріву. От зараз вона включена для того, щоб наявно візуально вам було видно, як рухаються ролики. Ось такий от у нас пультик HOMEdex. Це в нас накидочка. Світло включу. Ось так вона на стільчик кладеться. Нижня частина просто мігесенька. Моделька у нас SBM 380H Great Britain. Вона привезена з Англії і поміняли вилку на нашу. Була така потрійна, замінили на нашу стандарт європейський. По режимам можна вибирати, от як зараз вся спина, можна вибирати верхня частина, нижня частина, виключати підігрів. І спот – це точечний масаж, тобто зараз, от він буде рухатись в одному місці, і кнопками ви єдине, що можете, якщо тримаєте кнопку, опустити нижче, вище, як вам потрібно. І режим демо. Він просто, як для реклами, показує різні варіанти режимів, які в нього є. Вимикаємо, він стає в стартове положення. Друзі, ще важливий момент. Не можна ці масажери класти лежачи і робити масаж на ліжку, тільки в сидячому положенні. Щоб не було навантаження і викривлення там хребтів, зміщення хребтів і так далі. Ви маєте тільки в сидячому положенні робити масаж на таких масажерах. Лайк, все найкращого. Пока.